дякуємо за те, що відгукнулись на наше запрошення і прийшли разом з нами відсвяткувати наші 25 років. Ми вас любимо і справді дуже чекали цієї зустрічі. Як кожного разу чекаємо зустрічі з вами в Запоріжжі. Дякуємо, багато не говорив, а співає.
музикантів, яка присутні на той момент, який ми стоїмо там на сцені, на 25 років. Сьогодні тут звучали пісні прекрасних поетів, композиторів, які, слава Богу, ще живуть і творять. Це, зокрема, такі як Віктор Морозов сьогодні, неодноразово прозвучали його пісні. Це і «Утоптала стежечку» на слова Шевченка, це і «Спитай» на слова Віталія Коротича. Ну і, звичайно, ми якраз сьогодні з сьогоднішнім виступом згадували тих людей, які вже, на жаль, з нами немає, але вони для нашої кінської культури і української культури незалежності зробили дуже багато. Це і Кузьма Скрябін, це Ігор Талих, «Ой, воля» Роман Цитерія, до речі, це його музика на слова Тараса Шевченка. Це Андрій Панчишник, колись Капунове, це і Людмила Єсюк, пісня якого так само звучали тут сьогодні. І ми вважаємо, що ми їх маємо, як мінімум, передавати до своїх дітей. А там вже, як вибір, оскільки батьки нам так дали оцю таку велику спадщину. Так що дякую вам, шановні автори, за те, що ви в нас були. Хочеться, оскільки, знаєте, тобі передають дуже багато матеріалу, ти його залишаєш, але ще хочеться, щоб після тебе залишилося якісь твоє особисте «Я». І сьогодні якраз більшість пісень ми проспівали з нашого нового альбому «Лети». Якщо будете мати бажання, нагоду, фоє є, можна придбати. Прошу дуже. Це от наші такі от враження за 25 років. А враження Запоріжжя завжди найкраще. Дякую вам. Сьогодні на сцені для вас виступали Богдан Блад, Андрій Шавала, барабани Андрій Вутюк, Володимир Якимець, Роман Курянин, Славко Луби, Андрій Матран. Ну, щонайменше негарно би було з нашого боку, з боку, бо ми вже пішли. Можете ще сідати. Успійте! 25 років, ну так, любите нас. Справді, те, що в залі є люди, означає, що ти комусь потрібен і не дарма ти це все робиш. Справді дякуємо, що підтримували нас, чекали, ми до вас справді довго не їхали, і ось нарешті на лижах приїхали. Дякуємо. Дякуємо. Ми вас справді дуже любимо і будемо до вас приїжджати, поки в нас є сил і нових пісень. Будемо завжди до вас приїжджати. Дякую за те. Ну що, ще одну заспіваємо? Музика голландська. Слова українські співають. Yes. Сейчас нажал. Я извиняюсь. Все-таки впечатление было великолепное. Конечно. Вечер прошел. Отлично. Здоровья. Извиняюсь, я, ну, такой корреспондент, который не нажимает. Ничего. Удачи вам. Спасибо.